Стаж по сьогодні не дав нікому гідної пенсії. У мене є питання. Невже ви вірите, що він її забезпечить саме вам? Аж ніяк. Як мінімум це буде 3-4 тисячі гривень, а вірніше, як максимум, як мінімум, не буде нічого. Тому всі, хто хоче сьогодні мати достойну пенсію, хто хоче мати гідне майбутнє, щиро вас запрошую розібратися з третім рівнем пенсійної системи, який у нас вже понад 20 років працює. Приєднатись до мого професійного каналу за посиланням в описі сторіночки і отримати всю актуальну інформацію, персональну консультацію та індивідуальний підбір програми. Кому цікаво, не байдуже, обов'язково зберігайте, поширюйте серед тих, кому це може бути також актуально. Приходьте на живі презентації, замовляйте безкоштовні консультації і дайте собі можливість створити гідну пенсію в Україні, якої ви дійсно заслуговуєте. До речі, стажу не треба, офіційної роботи теж. Робимо все онлайн. До зустрічі!